Все набрали, все девчата, все это, каждый себе артефакт домой, детям, внукам. Вот возьмите, можете взять себе с собой. Он рассыпается. И там, ну да, кто возьмет, я дарю. Бригадир-будівельник Ігор Бібіков показує фрагменти бивня тварини, яка мешкала на планеті 2 мільйони років тому. Знахідку виявив випадково один із робітників, коли розбирав стару кладку фундаменту будівлі. Він хрупкий, але він прочний, він прочніше, ніж звичайного кирпича. Ми його пробували так от, ну, жорсткий. Ізвісняк, коли зовсім не то, ізвісняк він крошиться. А це реально було видно, що це не просто якийсь камушек там, або кирпич, або кусок бетону. Це було видно реально, що це... Так сказать, не с мира сего, в нашей жизни такого я еще, по крайней мере, не находил. Будівля дитячого дошкільного навчального закладу номер 1 «Сонечко» була споруджена всередині 19 століття. Цього року почалися капітальні роботи з укріплення фасаду, заміни покрівлі та комунікацій. Садик был открыт в 1943 году, через 10 дней после освобождения города Бердянска от немецко-фашистских захватчиков. И вот с тех пор это работает как садик, полноценный садик. Он расположен в приспособленном помещении. Это здание бывшего купца, гречески подданного купа. Вокруг здания никто не окапывал, не рыл, отмостку не меняли. Старая отмостка, я даже не знаю, какого года она была здесь. Будівельники висунули свою версію, звідки в центрі міста на невеликій глибині з'явилися кістки стародавньої тварини. Версія така, що це перевозна підсипку робили, мабуть, зданню. І десь брали цей ґрунт і привезли разом з цим ґрунтом. Це саме ці кості, остатки. Про незвичайну знахідку повідомили в Бердянський краєзнавчий музей. Там уже були схожі експонати. Вчені кажуть, на північному Приазов'ї мільйони років тому мешкали не тільки мамонти, а й тварини, які жили задовго до настання льодовикового періоду. Як пояснила директор музею Людмила Ноздріна, кістки вимерлих використовувалися місцевим населенням для будівництва. Жители очень любили использовать природные материалы, а по-нашему экспонаты, археологи, палеонтологи, при строительстве домов. Даже каменные бабы фундамент размещали. А вот чтобы сказать, сколько костей этих, как их много было и сегодня еще есть, у нас есть такой район Лиски, так там до войны заборы были из этих костей. Путешественник, краевед рассказывал, что он видел эти заборы. Так вот, значит, про баб мы знали, а вот вчера узнали мы, что еще и фрагменты костей использовали и в фундаменте, и вот в частности при отмостке. Після того, як знахідку відреставрують, фрагмент бивня південного слона буде виставлено для огляду в Бердянському краєзнавчому музеї. Валерій Калетан, Ігор Стрільцов, Євген Тахновський, Бердянськ, ТВ5.